обережно змії. У Львівську обласну лікарню госпіталізували 81-річну мешканку села Боринич Стрийського району, яку вкусила змія. Зараз жінка перебуває у стані середньої важкості, інформує ДСНС України у Львівській області. Зазначимо, що це вже третій випадок, зафіксований упродовж місяця. Тому рятувальники застерігають бути обережними, відправляючись на природу, а особливо, де є висока трава, кущі чи ліс. У плазунів поганий зір та слух, але своїм тілом вони добре відчувають коливання землі на відстані 10-15 метрів. Вони ніколи самостійно не нападають, а лише захищаються. Тому, побачивши змію, не робіть різких рухів, а спокійно відійдіть. А найкраще – одягати на природу високе та щільне взуття, яке змія не прокусить.